20 грудня саме на цьому місці невідомий зняв на камеру безпорадного чоловіка та потім розмістив це відео у соцмережах. Перехожий не надав допомоги та не викликав спеціалістів. Через кілька годин до швидкої зателефонувала жінка, але коли медики приїхали, чоловік вже помер. Як зазначають медики, смерть була біологічною. Слідів насильства на тілі чоловіка не виявили. Директор Центру екстреної медичної допомоги Віктор Забашта додає, встановлено, що померлий вживав наркотики. Можна сподіватися, що якщо це смерть як наслідок передозування наркотичних засобів, то якби допомога була надана вчасно, можливо, його можна було врятувати. Якщо є навички з надання допомоги, то, звичайно, потрібно почати надавати допомогу і паралельно телефонувати. Якщо таких навичок нема, звичайно, потрібно терміново викликати екстрену допомогу. У поліції розповідають, у відношенні до чоловіка, який знімав безпорадного на камеру, відкрито кримінальне провадження. Той це зняв на свій мобільний телефон та пішов далі. Вважав, що не потрібно викликати ані швидку допомогу, ані поліцію. Відкрито кримінальне провадження за статтею 136 частиною 3. Надання особі допомоги, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Адвокат Роман Чумак пояснює, згідно зі статтею, звинуваченому може загрожувати обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі. Знаходження людини в безпорадному стані і автоматична фіксація такого безпорадного стану є обтяжуючою обставиною, і при призначенні покарання судом буде врахований той факт, що людина не тільки не надала допомогу, а ще зафільмували факт знаходження такої людини у такому стані. Деякі харків'яни вважають, чоловіка, який фільмував безпорадного на камеру, треба покарати. Інші ж вбачають, що ніякої його провини немає. Так звідки ж він знав, що помирав, а не корчився від чергової дози? На превеликий жаль, таке відбувається мало не в кожному дворі. Жах, яка різниця, що він прийняв? Він помирав, яким же жорстоким треба бути, щоб байдуже дивитися, ще знімати кіно? Психологиня Тетяна Балан пояснює, цинізм у сучасному світі виникає через проблеми у дитинстві, жорстокість у суспільстві або погане ставлення рідних чи друзів. Но когда аддиктивное поведение или там преступное поведение, то это больше задевает. И, конечно, в соцсетях вот эти вот разные случаи, да, подмигивают тем, что этого много, но действительно много и хорошего. Но хорошее не так трогает, как плохое. Жінка додає, людина, яка знімала відео, скоріш за все, і сама потребує психологічної допомоги. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».